Вітаю вас в ефірі інформаційна програма «На часі». Сьогодні ми будемо говорити про тіньову зайнятість на Закарпатті, а також боротьбу із цим. Нашим гостем сьогодні є Богдан Дорош, начальник управління Держпраці в Закарпатській області. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Отже, перш за все, останнім часом і в соціальних мережах, і ЗМІ піднімають питання, що почастішали перевірки. З чим це взагалі пов'язано? Що відбувається? Розкажіть. Тому що говорять дуже-дуже різне, починаючи від того, що це якісь планові речі, закінчуючи тим, що там не знаю, чи це не хабарі ходять, вимагають. Тому говорять різне, скажімо відверто. Планові перевірки, як ви називаєте, або взагалі відвідування, не почастішали. Це зараз ми на виконання доручення прем'єр-міністра здійснюємо візити, як звучить такий термін у дорученні самому, візити, щодо, які спрямовані на боротьбу з незадекларованою працею. Перевірки – це вже буде саме доручення, воно якби поділене таке на три етапи. Перший – це зараз візити здійснюється, другий буде моніторинг Пенсійним фондом та Державною податковою службою. І третій етап, власне, це буде інспекційні відвідування, самі перевірки суб'єктів господарювання, які не вжили відповідних заходів щодо легалізації найманої праці. Тобто, чи правильно я розумію, що ті візити, які відбуваються зараз, вони є виключно ознайомчими, так? Так, ознайомчі. Розкажіть, будь ласка, про масштаби, так? Скільки суб'єктів, які суб'єкти відвідують, так? Чи до кожного прийдуть? До кожного не прийдуть. Як я вже сказав, ці відвідування спрямовані на виконання доручення. В дорученні чітко зазначені суб'єкти, галузі, які підлягають цим відвідуванням. Насамперед, це суб'єкти громадського харчування, це кафе, ресторани, бари, це суб'єкти роздрібної торгівлі, оптової торгівлі, надання послуг, суб'єкти розміщення, готелі. Оце ті основні галузі, які ми зараз відвідуємо. На вашу думку, з чим пов'язане саме виокремлення таких галузей? Чи справді саме у них є найбільша частка тіньової зайнятості? У нас є в Держпраці розроблена карта тіньової зайнятості. Якраз саме в оці чотири галузі, чотири напрямки є ризик-орієнтовними, я би сказав, щодо незадекларованої праці. Крім цього, в нас є і будівництво, але в зв'язку з тим, що зараз не сезон, будівельна галузь не є така актуальна для оцих заходів на даний час. Коли перейдете до другого етапу, уже, власне, до перевірки, оформлені працівники чи не оформлені, і в якому форматі це буде відбуватися? Чи це з попередженням, чи це такі негласні візити? Давайте я по порядку, так, коротенько. Зараз ми проводимо відвідування. На даний час ми вже провели біля 2,5 тисяч відвідувань суб'єктів господарювання. Потім ці всі дані заносяться в всеукраїнську базу, яка буде моніторитися Державною податковою службою, як я сказав, і Пенсійним фондом. Одним із питань, які ми вивчаємо під час відвідувань, це орієнтовна кількість працівників, які знаходяться на об'єкті. Тобто в барі, в магазині, в ресторані, в готелі і так далі. Наш інспектор прийшов, побачив, замітив, записав, передали ми це в базу, внесли, і далі вже буде моніторити податкова і пенсійний. На підставі цього моніторингу будуть визнані, встановлені об'єкти, суб'єкти, тобто суб'єкти господарювання, які не легалізували найманих працівників, або на яких має місце залучення таких працівників до роботи. Чи правильно я розумію, що умовно ви зареєстрували під час візиту на якомусь там підприємстві, нехай буде в магазині, що там в середньому 10 людей працює. Потім податкова бачить, що відрахування йдуть, наприклад, на 5. За 5. Так? Значить, 5 чоловік, 5 працівників працює нелегально. Я би ще сказав, основною метою зараз наших відвідувань є донести роботодавців, що рано чи пізно такі відвідування мають місце. Тому ми зараз їх попереджаємо про те, що в них є ще час, буквально до лютого, час працевлаштувати тих працівників. Якщо роботодавці їх працевлаштовують,
вони не будуть підлягати інспекційним відвідуванням. А скажіть, будь ласка, цей моніторинг, чи включає він фіксацію, так би мовити, середньої заробітної плати за тим чи іншим підприємством? Тому що є й такі випадки, коли оформляють на мінімальну заробітну плату, а решта вже доплачується, як тіньова зарплата. Я зрозумів. Ну, на даний час ми це питання не вивчаємо, тому що доведені дуже великі показники до нас, і задачі дуже великі поставлені. І щоб вивчити вже питання і оплати праці, ну, досить це об'ємне питання, на яке потрібен час. Ну, в перспективі має місце бути? В перспективі воно вже буде. Це все у нас буде напрацювання, ми будемо в подальшому. Це перевірка сьогодні не закінчується. Далі ми оцю базу будемо використовувати в своїй діяльності для вжиття відповідних заходів реагування. Ну, як я вже теж не закінчив, оце третій етап, це будуть інспекційні відвідування. Інспекційні відвідування насамперед на підставі цих моніторингових даних Пенсійного фонду і Державної податкової служби. Що вже включають саме ці інспекційні відвідування, як ви назвали, і які вони будуть мати наслідки для роботодавців і для працівників? Ну, що включають під час цих інспекційних відвідувань, будемо вивчати питання легалізації, чи провів легалізацію, чи заключив трудовий договір із своїми працівниками, які були виявлені у роботодавця, даний роботодавець. Якщо ж він цього не зробив, і під час інспекційних відвідувань це буде виявлено. Відвідування проводяться без попередження. А по факту тоді роботодавці будуть нести фінансові санкції. Досить, на даний час вони досить великі. За одного найманого працівника це 30 мінімальних заробітних плат. Це 142 тисячі майже. За одного найманого працівника. А правові наслідки, власне, для цього найманого працівника є якісь передбачені? Ну, сам працівник не понесе ніякої відповідальності. За це не передбачена відповідальність з працівника, тільки з суб'єкта господарювання, з підприємця і з роботодавця, керівника підприємства. Практичний момент, як будуть проходити ці перевірки? Чи обов'язково мати на робочому місці якісь дупліки або підтверджуючі документи про укладення договорів тих самих трудових, або, наприклад, там контракту, цивільно-правової угоди, оформлення, трудові книжки? Щось потрібно мати? Чи буде якийсь певний період, за який роботодавець буде зобов'язаний представити ці документи? Ну, нашим порядком, порядком здійснення державного контролю передбачено надання роботодавцю. Ну, по-перше, я б сказав, що кожен роботодавець на робочому місці зобов'язаний мати це. Мати і трудові книжки, і надати трудові договори з працівниками під час інспекційних відвідувань. Але якщо він є різні моменти, якщо може бути декілька об'єктів, а офіс один у роботодавця, тоді інспекторам надається термін для 2 дні для того, щоб надати відповідні документи. Виноситься вимога, і на протязі 2 днів роботодавець зобов'язаний надати ці документи. Ну і логічне запитання для людей, які не знайомі, власне, з оформленням і сплатою податків. Чи можна заднім числом якось оформити людину вже в той момент, коли є фіксація, наприклад, інспектором, так, що є людина і вона не оформлена? Там, документ ми підписали, ми тільки вчора людину прийняли, умовно кажучи. Можливо це чи ні? Ні, не можна, це неможливо, тому що згідно законодавства роботодавець за день до прийому працівника, до прийому працівника, заключення з ним трудового договору, зобов'язаний повідомити Державну податкову службу. Чи це стосується всіх варіантів оформлення трудових відносин, включно, наприклад, там, з цивільно-правовими угодами, так, із контрактами, чи тільки строкових трудових договорів там, на повну зайнятість? Це тільки трудових договорів стосується. Цивільно-правові договори вони не реєструються ніде. Тому тут з сторони роботодавців є деякі зловживання цим моментом. Для маніпуляцій, так би мовити. Але працівнику самому так само невигідно бути неоформленим. Розкажіть, чому? Звичайно. В першу чергу працівнику. Не так роботодавцю, як працівнику, невигідно бути неоформленим, тому що працівник є соціально незахищений, він не має ніяких соціальних гарантій, він не має права на відпустку, на лікарняний, він не має права на належні умови праці. Він може бути в будь-який час не звільнений, а просто залишений без роботи і так далі. Крім цього, він не має права на
компенсацію в разі настання нещасного випадку, ну і в кінці кінців на належне пенсійне забезпечення в майбутньому. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи є якісь механізми, за якими міг би працівник вплинути на свого роботодавця? Говоримо про варіант анонімного, тому що зрозуміло, якщо це відкрита скарга, то ти завтра вже там не працюєш, навіть неофіційно. Розкажіть, будь ласка. Ну, згідно закону про звернення громадян, скарга має бути належним чином оформлена. Дуже багато до нас звертаються працівників про порушення їх трудових прав. В першу чергу має бути вказано прізвище, ім'я, по батькові, місце проживання, підпис, дата. І викладено коротко, стисло самі факт порушення, що було порушено, які права його були порушені. Але порядком передбачено, і це в нас такий досвід, строго-настрого, ми не попереджаємо, не то, що не попереджаємо, ми не повідомляємо роботодавцю скаржника, прізвище скаржника і так далі. І порядком це заборонено. Не повідомляє. Не повідомляємо. І в будь-якому випадку, навіть якщо там штрафи на нього вже накладені, там судові. Не повідомляємо. А чи можу я, наприклад, як третя особа поскаржитися, якщо я знаю, що в тому місці люди працюють неоформлені? Чи маю я на це право? Ну, ви можете поскаржитись, але згідно закону про звернення громадян, тільки працівник може поскаржитись про свої, про порушення його прав. Якщо ви скаржитесь про порушення чиїхось прав, ви маєте бути довіреною особою. Ні, вас працівники мають надати такі повноваження, заключити з вами договір або довіреність вам надати, що ви можете представляти їхні повноваження. Зрозуміло. В принципі, чи надання такої інформації може послужити якимось поштовхом для, наприклад, позапланової перевірки якогось? Може бути. Може бути, ну це не є такого, в нас немає такого масового характеру, от такі повідомлення, є поодинокі, але для того, ну, для прикладу, звертаєтеся ви про порушення таких трудових прав працівників інших, на ваше ж звернення ми звертаємось в пенсійний фонд, чи дійсно працюють такі працівники у того чи іншого суб'єкта. Якщо пенсійний фонд нам надає, що вони не зареєстровані, тоді підставою для нас буде повідомлення пенсійного фонду на ваше повідомлення для проведення перевірки. Ми таким чином виходимо з цієї ситуації. Зрозуміло. А скільки в середньому часу займає такий от момент, якщо є скарга, наприклад, від сторонньої особи, або є скарга, власне, від самого працівника? Ну, скарг у нас дуже багато, і з досвіду, і кожна скарга в нас не менше 30 днів розглядається, то і 45. Скарги, які потребують перевірок, інспекційних відвідувань, збору ще якоїсь додаткової інформації, це 30 днів розглядається. Ну, але якщо виходимо з тої інформації, яку ви нам розказали, працювати неоформленому невигідно, поскаржитися, ти ніяких реальних прав фактично не маєш, тому що можеш, знову ж таки, позбутися цієї роботи. І досить такий великий термін, там 30 днів, це вже може бути таке, що прийде інспектор, а людини вже там немає давно, вона вже там не працює. Чому тоді погоджуються? Ну, погоджуються в першу чергу працівники, тому що більшу заробітну плату, більшу, ну, неправильно я висловився, не заробітну плату, а більше отримують грошей, тому що це не заробітна плата, на руки. Ці гроші, ця винагорода чи зарплата, як їх назвати, не оподатковується, відповідно, більша сума отримується за ту чи іншу роботу. Це основний момент, чому погоджуються. Інше є молоді хлопці з метою не йти в армію, також для того, згідно законодавства, роботодавець повинен повідомити військовий комісаріат про прийняття на роботу працівника призовного віку, і вони таким чином уникають від цієї служби в армії. Ну, а також ще має місце таке поняття, як субсидія. Чим менша зарплата, відповідно, тим більша субсидія нараховується. А як взагалі реагують, власне, і працівники, і власники на такі візити, ну, якщо окремо говоримо про ті візити ознайомчі, фіксуючі, які відбуваються зараз, і, власне, вже про інспекцію, так, фактичну перевірку, тобто, ну, яка реакція, не знаю, ховаються, не ховаються, кажуть, я тут не працюю, я просто зайшов до сестри.
Да, є масово. Масово має місце такі факти. Ну, як я вже сказав, на сьогоднішній день ми 2500 суб'єктів вже обійшли, відвідали. І буквально сьогодні поступили вже перші тривожні отакі неприємні дзвінки до нас від наших спеціалістів, які на місцях в районах працюють, що дуже і... Ну, неприємно, негативно відносяться вже і роботодавці, і сприймають наших працівників вже так, так би мовити, в штики. Але, ну, в першу чергу ми беремо таких суб'єктів господарювання на замітку, і вони будуть підпадати під інспекційні відвідування. Але в цілому, з порозумінням, з розумінням, тому що, знову ж таки, ці наші відвідування, візити, які ми зараз, на сьогоднішній день проводимо, з метою довести до роботодавця вимоги трудового законодавства. Вимоги, в першу чергу, щодо належним чином оформлення трудових відносин. І скажіть, будь ласка, чи є якісь переваги, наприклад, для роботодавця в зв'язку з оформленням працівників? Так? Чи вигідно йому це робити? Чому? Ну, звичайно, що вигідно. В першу чергу, роботодавець, якщо заключений, укладений трудовий договір із працівником, він може банально працівника щось вимагати. Вимагати, може на нього покласти матеріальну відповідальність. І, як показує досвід, от такі працівники, такий колектив, він є такий працеспроможний більше. Ну і тут негативна ще сторона для тих суб'єктів господарювання, які працюють легально. Тому що ці суб'єкти, які оформили належним чином своїх працівників, вони вже стають неконкурентно спроможними. Тому що оця нелегальна зайнятість їх давить, зменшується, здешевлюється їхній кінцевий продукт. Чи готові ви вже на цьому етапі прогнозувати, якими будуть результати за підсумками проведення цих от трьох етапів, про які ми сьогодні говорили? Так, це візити, потім моніторинг і вже, власне, перевірки, інспектування. Наскільки у нас теоретично, у відсотках приблизно, якщо можете припустити, може збільшитися кількість оформлених працівників і зменшитися тіньова зайнятість? Ну, такого я передбачити не можу. Ну, розумієте, у нас в основному в Закарпатті це дрібний середній бізнес, це ми зараз перевіряємо. І там, де ми проводимо відвідування, виявляємо подеколи один-два от таких працівників нелегальних. Щоб якось докорінно змінити ситуацію, ми не зможемо. Ну, тоді я думаю, що ми з вами зустрінемося тут повторно і поговоримо вже про результати цієї діяльності. Дякую вам за нашу сьогоднішню розмову. Дякую. Нагадую, з вами була програма «На часі», і сьогодні ми спілкувалися про тіньову зайнятість у Закарпатті, а також боротьбу із цим. Залишайтеся з нами, бережіть себе та на все вам добре.